Чеш, чеш. З вами слово дня. Тобто себе чи собі, тобі чи тебе, а може все ж таки мені? Наша сьогоднішня тема – це стосунки. Але стосунки не між людьми, а між словами, що також дуже важливо. Адже, як говорить польське прислів'я, «Відач по слові, цо у кого в голові». Часто в україномовних учнів виникають клопоти із вживанням таких слів, як «щебе» і «собе», «чебе» і «тобе», не кажучи вже про загадкові «му», «чі», «го», а також «йов». Отож, йоу, діджей, давайте розбиратися! По-перше, «щебе» чи «собе»? Перша форма «щебе» відповідає на питання «кого». Оля любить тільки «щебе». Друга форма «собе» відповідає на питання «кому». Оля любить тільки «щебе» і купує всичко тільки «собе». Для того, щоб не плутатися, співвіднесемо цю фразу з українською мовою. Оля любить тільки себе, і купує все тільки собі. Все просто, правда ж? Так самісінько зі словами «чебе» і «тобе». «Чебе» – це кого? Тебе. А «тобе» – це кому? Тобі. «Кохам чебе» і «купе тобі дом» – це ті слова, які відкриють шлях до серця не однієї дівчини. Але якщо промахнутися і сказати «купе чебе» – це означає «куплю тебе». Так можна і в око дістати, якщо дівчина горда. Тому вважайте. Ще одне питання. Що ж робити із такою китайщиною, як «мі», «чі», «че», «му», «є», «йов», «го»? Споко! Все це просто скорочені форми займенників. «Мі», «чі», «че», «му», «є», «йов», «го». «Мі» – от мені. «Повідь мі цось мілего». «Чі» – от тобі. «Че» – от чебе. «Повім чі, вже че кохам». «Му» – от йому. «Дай му врешті спокій». «Го» – от єго. «Нема го тутай». І тільки «йов» саме по собі і означає її. «Знам йов бардзо добре». Тепер ви знаєте, що коли вам кажуть «по цо чи то», то це ніхто з вас не дражниться, а просто запитує «для чого тобі це?». А якщо ж вам говорять «повідь му», то аж ніяк не треба мукати у відповідь. І ще одне. Ніколи не ставимо коротких форм на початку речення. «То мі ще не подоба», але «мені то ще не подоба». Жичу вам тільки файних речей і мілих людей. До побачення!